У Мукачеві жінка під час повітряної тривоги вкрала від переселенки всі гроші. За допомогою до поліції Мукачева звернулася 36-річна жінка, яка повідомила про крадіжку 10 тисяч гривень та 300 доларів. Потерпіла розповіла, що разом із сестрою і дітьми нещодавно переїхала в гуртожиток Мукачева з території, де тривають бойові дії. Під час повітряної тривоги жінки спустилися у сховище, а невідома пробралася в їх помешкання та забрала всі гроші. Я переселенка з Донецької області. Приїхала в гуртожитку, мене поселили тут. І коли була повітряна тривога, вчора вранці, да, була повітряна тривога, я схватила свою 10-місячну дитину і побігла в бомбосховище. Кімнату забули закрити. Коли повернулися, грошей не обнаружила ні у сестри, ні у мене були викрадені кошти. Ми звернулися до коменданта гуртожитку, вони визвали поліцію. Дуже оперативно, дуже нам допомогли вони. Оперативно всіх опросили, і сьогодні були півдня у нас, там ходили, опрашували, і знайшли. Дуже їм вдячна, я навіть не думала, що так швидко знайдуть, і взагалі не надіялася, що вони деньги повернуть. Спасибо їм дуже велике. Зловмисницею виявилася 34-річна жінка. Викрадені кошти слідчі вилучили і будуть повернуті потерпілі. За фактом крадіжки у поліції відкрили кримінальне провадження.